Всім привіт! Сьогодні будемо робити ось такого тигрика. Що нам знадобиться? Я роблю з цієї нитки, і ще треба буде трошки білої, але білої вам не буде видно, я її для роботи поміняю на іншу, яка не так блищить на сонці. Нам треба буде чорна нитка, якою ми будемо робити смужки і оформлювати мордочку. Я роблю це з ниток різної товщини, але це не обов'язково. Можна зробити і однією, це 100% бавовна, і одна, і друга. Гачок нам треба буде номер 3, ножиці. Голка бажана з тупим кончиком, щоб вона не чіплялася, не заважала нам в процесі роботи. Оченята пластикові, або, може, ви будете їх вишивати, це на ваш розсуд. І так само з носиками. Можна носик клеїти, можна взяти фетр або якусь плотну тканину, вирізати, або теж зробити за допомогою нитки. Перед тим, як почнемо, пару нюансів. Ми починаємо в'язати отсюди і робимо через кільце амігурумі денця. Як ви бачите, нема швів, не видно, де з'єднувалися нитки. Я вам буду показувати цей спосіб. Ви можете використовувати той, який зручно вам. Намагайтеся тільки, щоб шов, якщо ви будете робити, був десь позаду, а не на мордочці. І ще один нюанс. Одночасно буду знімати, як робити денця і для тигриня, і для левеня, бо вони повністю однакові, тому іноді, може, тут буде в кадрі мелькати і левеня. І так, почнемо наш перший ряд тут. Щоб закривати стовпчики без шва, нам потрібно залишити довгий хвостик. Ми будемо закривати саме їм. На такий кошик достатньо буде залишити десь сантиметрів 30, якщо переймаєтесь, залиште 40. Тепер цей хвостик, який ми повинні залишити, залишаємо перед собою, робимо кільце. І оця нитка, яка йде від мотка, накидаємо нитку, забираємо. І ще один. І ось наш стовпчик, який виглядає як звичайний стовпчик з одним накидом. Нам таких стовпчиків потрібно буде 12. Ось 12. Тепер останній стовпчик я не закриваю, беру за хвостик, затягую кільце і закриваю стовпчик ниткою хвостиком. Тепер, щоб закрити, нам треба знайти ось цю петлю. Піддіваємо за дві дужки. І всередину ще раз протягуємо ось наш перший рядочок. Тепер треба робити другий. Тут є така смужка. Я її роблю, тому що тоді денця виходить більш
тверде, бо це взагалі м'яке-м'яке. В принципі, якщо кошик стоїть на поличці, це ніяк не впливає, але трошки впливає на те, як кошик тримає взагалі потім форму. Якщо тигриня в нас тримає форму, то ливеня, як ви бачите, трошки гуляє. Тепер другий, щоб було більш плотне дно, нам треба протягнути гачок ось так всередину і за задню дужку, і зробити в кожну петлю два стовпчика з одним накидом. Ось таким чином. Наступно теж 2. Тобто перевіряємо себе, якщо в першому ряду ми набрали 12 стовпчиків з накидом, відповідно у другому у нас повинно бути 24. В кожну петлю по 2. Закінчуємо ряд, ще раз покажу, як з'єднувати. Ми дійшли до останньої петлі, робимо 2 стовпчика з одним накидом, знов не закінчуємо стовпчик, беремо нитку від хвостика. Нас буде цікавити завжди в такому в'язанні ось ця петля, коли вже починається в нас ряд. За 2 дужки протягуємо нитку, за одну і всередину, і витягуємо ще раз. Все, з'єднання не видно. Можливо, це не дуже зручно буде спочатку, але потім взагалі без проблем. Тепер це наш другий ряд. Нам треба зробити третій. Третій ми будемо змінювати. Спочатку ми зробимо в першу петлю 2 стовпчика з одним накидом, а в наступну ми зробимо 1. І таким чином до кінця ряду. Кількість стовпчиків загалом повинна збільшитися на 12. Тобто в цьому ряду потрібно, щоб було 36 стовпчиків з одним накидом. Якщо ви все зробили правильно, то в останню петлю зараз вам треба зробити 1 стовпчик з одним накидом і закрити ряд або моїм способом, або тим, який вам зручно. Так, це в нас третій. Ну і на винятки теж покажу. Тепер будемо робити 4-й ряд, останній ряд денця. Тут є нюанс. І нюанс в тому, що нам бажано, щоб до денця було ідеально кругле. Не нагадувало шестикутник, а було ідеально кругле. Як ми будемо цього досягати? Ми дивимося, де наша петля, де закривався наш ряд. Знаходимо тут в нас 1 стовпчик, значить в нього нам треба зробити 2 стовпчика з накидом. Далі ми дивимося, тут було 2 стовпчика, значить ми робимо по 1. Наступна була 1 стовпчик, значить сюди ми робимо 2. Тут було 2, значить робимо по 1 стовпчику в кожен стовпчик. І ось таким чином
продовжуємо до кінця ряду. Якщо ви будете попадати прибавкою на прибавку, у вас якраз буде вив'язуватися кут. І тоді ідеального кроку не вийде. Слідкуйте за цим, будь ласка, або не слідкуйте. Це все творчість, як вам зручно, так і робіть. Якщо ви робили так, як показувала я, як перевірити себе, на цьому етапі у вас повинна залишитися прибавка, куди ви робите по одному стовпчику з одним накидом. Закриваємо ряд. На стінках кошика я пару раз покажу, як закривати ряд, а потім уже не буду повторюватися, будемо вив'язувати тільки мордочки, бо інакше знов туторіал буде на годину. Так, ось наше денце. По розміру з цією ниткою і гачком трійкою по розміру виходить приблизно або 2,5 см, або 3,5, трошки менше дюйма. Тепер ми будемо переходити до вив'язування стінок і одночасно вив'язувати мордочку. Якщо вам буде складно чи не буде виходити, вив'язуйте повністю кошик жовтим кольором, а мордочку можна просто приклеїти зверху білу кругу і теж буде гарно виглядати. І так, щоб стінки були чітко вертикально вверх, тут ми теж будемо захоплювати за 2 дужки, але не отак, а через середину і за задню дужку. Ось таким способом. Мордочку ми будемо вив'язувати одразу в полотні. Там повинно бути 14 стовпчиків. Можна робити більше, можна робити менше. Буде краще, якщо їх буде парна кількість. 14, 16 або 12. Тоді буде легше клеїти оченята і оформлювати мордочку. Так, щоб у нас шов, якщо він є, був позаду, то приблизно 1/3 ми пров'язуємо. І будемо зараз вводити нитку. В мене це не зовсім біла, біла дуже блищить, вам буде незручно. Одягаємо на гачок. Ні, неправильно. Витягуємо. Одягаємо на гачок і притягуємо світлою. Так. Так буде краще видно. Тепер одночасно будемо ховати 2 нитки. Продіваємо через 2 дужки і 2 нитки захоплюємо. Якщо петельки спочатку йдуть якось слабко, білу ми просто підтягуємо нитку і жовту теж можемо підтягнути. І по цьому принципу треба зробити 14. Зараз у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ось так повинно виглядати спереду, ось так повинно виглядати ззаду. Жовту нитку можна підтягнути, щоб вона не стирчала, але не сильно, щоб не затягнути мордочку. Оцей біленький хвостик можна обрізати, він більше нам не знадобиться.
Тепер, щоб був красивий перехід кольору, знов дістаємо світло, повертаємо в роботу жовту і продовжуємо жовтий до кінця ряду. Тут я покажу, як закривати ряд без шва, потім ще покажу на останньому стовпчику. А поки будемо вив'язувати мордочку, будемо пропускати цей момент, будемо зустрічатися на початку вив'язування мордочки у тигра. Дійшли до кінця, витягуємо, залишаємо нитку, яка йде від мотка, беремо хвостик, продягаємо їм, повністю витягуємо нитку, можна трошки підтягнути, якщо задовго. Знаходимо ось цей момент, протягуємо нитку за дужку і всередину. А далі, щоб рисунок не зміщувався, ми всі ряди в'яжемо, вводячи крючок між стінками. Ось так у нас повинно получатися. Доходимо до сюди. Ось тут у нас перші два ряди і наступні два ряди йдуть однакові. Тобто ми тут доходимо до цього моменту. Жовта нитка, біла, можна підтягнути. Тут нитка світла повинна бути вільна, інакше кошик стягне. Можна в'язати, коли ви нитку пускаєте світло повністю по кругу в ряд, але мені так не подобається. Тоді більше шансів, що кошик деформується, десь щось перетягнеться. Так, з першого разу не вийшло, пробуємо другий. Продовжуємо ховати дві нитки. Так, і в'яжемо так само до кінця. Мордочки. Може бути трошки туго, другий ряд зазвичай важко в'яжеться, але потім буде йти нормально. Так, останнє світло. Завели, дістали, оставили світло, взяли жовту. Якщо трошки довга петелька, підтягнули. Ось перші два ряди. Дов'язуйте ряд до кінця, з'єднуйте, зустрінемося тут, покажу, як зміщувати, щоб виглядала красиво собі з двох сторін. Так, тепер як ми зміщуємо колір по стовпчиках. Нам зараз треба зробити на один менше.
ми цей стовпчик пров'язуємо і закриваємо жовтою ниткою. Змістити треба на 1. Протягуємо жовту, залишаємо і закриваємо світлий. Можна підрівняти. З іншого боку треба зробити так само, щоб було симетрично. В даному ряду в нас уже буде 12 стовпчиків світлим кольором. Так, тут нам треба жовтим цей бік. Ми протягуємо світлу нитку. Беремо жовту, закриваємо. І далі продовжуємо жовтим кольором. Ось ми змістили тут на 1 і тут на 1. Наступний ряд пров'язується так само, і ще 2 ряди вам треба зв'язати, коли ви зміщуєтеся на одну петлю. Я пров'язала 2 однакових ряда по 14, 2 однакових ряда по 12 стовпчиків білого кольору, 1 десятий. Наступний для мордочки буде останній ряд. Зменшуємо на 1. А я раніше казала 6, да, повинна бути зверху. Прошу вибачення, зверху повинна бути 8. Да? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да, зверху повинно залишитися в останньому ряду мордочки 8 рядів. Я зроблю раніше на відео поправку. Зверху повинно залишитися 8. От мордочка, в принципі, готова. Світлу нитку можна обрізати, прибрати. Або одразу заховати, щоб вона не заважала. Так. Коли заховали нитку, варто перевірити останній стовпчик, його може трошки перекосити. Все, далі продовжуємо все просто жовтою ниткою. Треба пров'язати ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рядів. 7. На 8-му будемо робити вушка. Кішка таки виборола своє право бути в кадрі. Я вже її і закривала, і намагалася якихось смаколиком її задобрити. Але хочу бути в кадрі і все. Я хотіла показати оцей шматочок, що жовтим, без всяких проблем воно закривається. І ось іде перехід на жовтий колір.
Зустрічаємося на вушках. Ось я пров'язала 7 рядів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Зараз будемо робити вушка. На вушка нам треба буде 4 петлі. І тут є певний нюанс. Ви можете зробити вушки, як ви хочете, але якщо хочете, щоб вони виглядали рівно, то тоді робіть зі мною. Ми будемо орієнтуватися, що вушка в нас закінчується на цьому рівні. Тобто нам треба на 4 петлі раніше його почати. Ось до цього моменту ми дов'язуємо ряд, у нас залишається 1, 2, 3, 4 і 4. Не дов'язали на 1. 1, 2, 3, 4. Четвертий ряд закінчується над початком мордочки. Далі ми робимо напівстовпчик. Наступну петлю ми робимо 2 стовпчика з одним накидом. В наступну петлю знов 2 стовпчика з одним накидом. В наступну знов пів стовпчик. От одне вушко готове. Далі 10 звичайних стовпчиків. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Це намагається наша звізда ворватися. Починаємо друге вушко. Стовпчик, напівстовпчик, 2 стовпчика з одним накидом, знов 2 стовпчика з одним накидом в одну петлю і напівстовпчик. Все, далі можна закривати. От наш хвостик, вже все, що від нього залишилось. Знов так само 2 за 2 дужки, за задню і всередину петлі. Все, нитку можна обрізати. І заготовка тигриня готова. Ці нитки покажу вам, як заховати, щоб не було видно. Тут я дивлюся за малюнком схеми, як би ці нитки лежали. Тому тут не видно. Можна ховати з внутрішньої сторони кошика, як вам зручно. Такий спосіб і використовуйте. Одразу можу сказати, що якщо ви будете робити з товстої пряжі, а я навмисно роблю кошики маленькими, щоб ви за цією схемою могли з різного розміру пряжі в'язати, то коли ви будете ховати нитку спереду, можливо, її буде видно і треба все ж таки заховати всередині. Так, розрівняти, придати форму і будемо оформлювати. Оформлювати почнемо з рисочок. Ви можете робити, скільки вам здається доречним, скільки для вас буде красиво. Я роблю їх 4 і трошки
зміщую. Можна зробити в один ряд, це як вам буде зручно. Беремо голку, і якщо ви працюєте з двома нитками, з нитками різної толщини, то більш товсту нитку. Перший рівень рисочок я роблю з третього ряду. Тобто десь отсюди воно повинно піти. Нитку закріплюємо. Так, нитку закріпили. Знайшли, де ми будемо це робити. Я беру зазвичай 6,5. Ну, це я вважаю за половинку. Ось це. Раз, два, три, 4, 5, 6. І затягуємо далі. От наша полосочка. Мені вони здавалися тоді не такими широкими, як мені хотілося. Тому я робила в 2 заходи. Тобто закріплювала нитку. І ще раз поверталася в той момент, в той стовпчик, звідки ми починали. Ось таким чином. Між рисочками я робила раз, два, три. І тоді наступна у нас ось там зверху. Це там, де у нас, ну, можна сказати, закінчується мордочка. Щоб нарізати постійно нитку і не обрізати для кожної полосочки, не заправляти заново, я робила ось таким чином. Тобто просто по внутрішній стороні дивилася, мені треба піднятися на піднялися на початок мордочки. Ну, щоб прям один в один, це друга. Тобто сюди. Ось вона вже змістилася. Беремо раз, два, три, 4, 5, 6. І наступну закріплюємо. Сильно не тягнемо, бо тоді з ліцевої сторони буде стягувати кошик. І повертаємося. Наступну смужечку на рівні оцієї і на 3 ряди вище. Раз, два, 3. Якщо не хочете нитку закріплювати зсередини, не закріплюйте. Мені здається, що вона буде, точніше, що вона може чіплятися за предмети, які будуть в кошик складатися. Ну, не знаю, може це тільки моя якесь моє упередження. 2, 3, 4, 5. Ну, або можна просто зорієнтуватися, щоб не рахувати. Де у нас була трісечка. То я кошиками користувалася, в мене нічого не чіплялося. Але, таке ж може бути? Може. Тому нитку з середньої сторони з внутрішньої сторони я закріплюю. Так, і 4-ту рисочку ми будемо робити на рівні другої. Кішку не вдалося вмовити, щоб вона дала мені попрацювати. А я б хотіла вже сьогодні туторіал випустити, тому не витрачаю час на боротьбу. Хай лежить.
Ось наші 4 рисочки. Маємо нитку. Перед тим, як обрізати, перевіряємо, що вона тут не стягнулася і не вискочить, коли ми обріжемо. Я зазвичай вверх роблю в 2 боки закріплення, бо якщо одна із смужок вискочить, буде незручно. Все, тепер другу сторону по той самій аналогії дивимося, де була рисочка, і робимо другу сторону смужок. Іншу сторону. А на цьому етапі, на наступному, нам треба приклеїти очі і ніс. Ніс може бути пластиковий, може бути на твоєму фоні, Кірі, не дуже добре видно. Може бути вирізаний з фетру, ну або іншої щільної тканини. Я зазвичай вирізаю від руки носики. Якщо вам складно, ви можете намалювати на папері, вирізати, перекласти і обрізати за допомогою трафарета. Носик нам треба приклеїти по центру. Тобто ми дивимося, у нас було 8, беремо 2, 2, 2. Тобто ось тут у нас повинен бути носик. Ми його приклеїмо, але сам кончик носика поки що не фіксуємо, бо нам там треба буде зробити йому посмішку. Точніше, навіть не посмішку, рисочку. І нам треба, щоб нитка отут змогла вийти. Потім зафіксуємо носик. Оченята на 1 рівень вище мордочки, широко, щоб в нас влізла ось ця штучка. Якщо не хочете робити ту вишивку, то тоді клейте, як вам буде більше подобатися. Взагалі цей елемент не є обов'язковим, я вам зараз покажу, що навіть без нього ніхто не буде сумніватися, що це тигр. Тигр же ж, так, трошки, мені здається, кривувати оченята. В принципі, це вже тигр. Тепер, коли ми знаємо, де в нас очі, ми можемо зробити брови. Фіксуємо нитку всередині. Знову ж таки, брівками можна зробити різний вираз обличчя. Так, знаходимо на тому самому рівні, де буде інша бровка. Тобто, якщо ми зробимо рівно бровку, такий приблизно вигляд. Ну, а такий то буде злитися на щось. Все, нитку закріплюємо. Тепер будемо робити оцей останній елемент. Він в мене з більш тонкої нитки. Ви можете працювати той самий, або не робити, якщо не хочеться. Так, через те, що ця нитка тонкіша, бажано би зробити додаткову фіксацію, бо дуже легко може вискочити потім. Так, нічого не відвалилося. Тепер оцей момент з мордочкою. Цю рисочку можна вишивати і раніше, і приклеювати носик потім. Але, як показує практика, потім складно зробити, щоб все було симетрично. Так. Тут нам треба заправити нитку і вивести її
наверх мордочки. Будемо робити полоски, коли здається, що в нього це наче продовження носу. Тут ми заводимо. Можна вущі, можна ширше, але приблизно в ширину носа. Тут вираховувати не треба, просто прикладаєте приблизно, як би вона лежала. І шукаєте цей стовпчик. Є. Бажано додатково зафіксувати. Так, дивимося. Тут 2 стовпчика відушка і тут 2. Зазвичай цей підхід спрацьовує, але іноді, залежно від того, як лежить полотно, можливо, доведеться шукати інший стовпчик або переробляти. Заховала нитку, щоб при використанні вона не зачепилася за щось і не витягнулася мордочка. Ну і тепер залишилось закріпити нитку. Тут теж додаткова фіксація в кінці, щоб в якийсь момент тигриня не залишилася без носа. Так, ну і останній штрих. Треба заховати, зафіксувати ніс. Ну, наче все. Я нас вітаю. Тигриня готовий. Прикріплю туторіали ще інших тваринок і буду готуватися до роботи з ливеня. Всім па-па!